У багатодітної матусі Марічки Падалко молодша донька пішла до першого класу. Нові шкільні клопоти у телезірки. Як вдається поєднувати кар'єру та виховання дітей знаменитим багатодітним матусям? Дивіться у нашому спеціальному сюжеті. Останні літні дні перед школою. У дітей телеведучої Марічки Падалко на дачі справжній спортивний вікенд. Футбол, баскетбол, велосипеди, біг. Мама від малечі не відстає. На десерт стрибки в озеро. Бути мамою трьох дітей для мене є легше, ніж бути мамою однієї дитини. Коли у вас одна квіточка, ну колись її полили, колись не полила. Коли в тебе є сад, в тебе вже є відповідальність про нього дбати. Телезірка не зі слабких духом матусь. Сама зізнається, що з першою дитиною була занадто суворою. Соска? Да ви що? Що я за мати, щоб я дала дитині соску? Ніколи. Краще груди буду давати завжди, там і молоко. З крісла дістати в машині ніколи ні за що не дістану. З Житомира до Києва будеш плакати, але до автокрісла звикнеш. Тепер для багатодітної матусі діти не випробування на міцність, а розрада. Мама дуже добра і ми її любимо. Щосуботи та неділі працює, в будні вдома хазяйнує. Так, хто перший викидає? Да. У своєму заміському будинку ведуча ранкового шоу Валентина Хамайко готує тертий пиріг. Давайте менший. Там 3 склянки борошна, всім вистачить. У багатодітної мами одразу 3 помічників. І всі полюбляють солоденьке. Випічка – пристрасне хобі телеведучої. Вона навіть книжку з власними рецептами видала. У мене, до речі, коли з'явилися діти, мені чомусь дуже захотілося навчитися пекти домашній хліб. А ми тут всі в закладі. Мамо, хліб, мені ж куринку. Борошно, та не після 6-ї. Старша донька Соломія це правило від зіркової матусі вивчила з маличку. Вона мене іноді бачить, там, наприклад, що я ввечері там не їм пиріг. Вона каже, ти ні? Добре, я теж не їм. У співачки Надії Мейхер старший з 3 дітей – син Ігор. Первістка вона народила в 19 років, коли гурт «Віагра» з її участю був у зениті слави. Коли забеременіла Ігорем, я точно знала, що в мене буде син. Я дуже хотіла сина. Доню Ганну та Маріку співачка ретельно ховає від камер та публіки. За всіх відповідає 14-річний Ігор. Я з ними двома нахожу взагалі розмову. Одна підходить, і вторая, то, наприклад, я от сина, підемте. Да, вони швидше реагують на Ігоря, ніж на нас. Минулого року багатодітною мамою стала і народна артистка Катерина Бужинська. Двійня – це подвійна радість і подвійні клопоти. Коли вони разом починали плакати, бо хотіли їсти, Боже, у мене серце розривалося, я не знала, що мені робити. Кого годувати першим? Годувала одного, другого. А вони ж не наїдаються. Старша донька співачки від попереднього шлюбу Оленка намагається допомагати матусі з двійнятами. Та виходить не завжди управно. Вона трошки заважає, тому що вона хотіла дітей нагодувати шоколадними цукерками. Добре, що я це побачила вчасно, слава Богу. Стежити одразу за 3 дітьми складно, та є і свої плюси. Кілограми, набрані під час подвійної вагітності, зникають удвічі швидше. Як ти, Катерино? Так швидко ти так схудла. Я кажу, я бажаю вам двійню. І щоб ви спробували побути наодинці. Професіонали в поміч. Марічка Падалко не приховує. З 3 дітьми їй допомагає няня. Того дня, як народився Міша, в мене з'явилася няня, і вона з нами одна єдина няня, провела останні 10 років і досі з нами кілька разів на тиждень є. Концерти, репетиції, зйомки, гастролі. Багатодітній співачці теж потрібна допомога. Я б не змогла працювати щоденно, якщо б не мама і не няня. Що нашому кавалеру вже ніхто не нужен. А молодшим дівчинкам, да, ще нужен уход. Тим не менш, до подальшого поповнення родини зірка завжди готова. Звісно ж, це велике щастя. Особливо, коли я і не передбачала, що в мене може бути більше одного дитинка. В принципі, все можливо. Не натішиться своїми чадами Катерина Бужинська. У синові Дмитрику бачить віддзеркалення самої себе. Дмитрик, він схожий на мене. Він такий світлий.
Він блондин з голубими очима. А в Катеринці перемогла болгарська кров чоловіка. Така тендітна, така просто така дімовочка, але вона схожа на чоловіка. В неї темне волосся і, я так думаю, що будуть карі очі. Зіркова кар'єра, затишний побут, насичений час з дітьми. Не жертвувати одним заради іншого, а встигати все. Супермісія для суперматусь. Успішні і знамениті жінки доводять, поєднувати можливо. На кухні Валентини Хамайко прийшов час ласувати свіжовипеченим пирогом. Да? Так. Тільки не торкаємося, чуєте? Чого? Бо буде дуже гаряче. Добре? Кипяток. Так.